контрнаступальні дії на півдні, так, вони продовжуються. Вчора Володимир Зеленський заявив, що ще 8 населених пунктів вдалося звільнити. І процитую, але це ще не повний перелік. Чи цей перелік поповнюється, власне? Так, цей перелік набагато більший, але все ж таки ми не можемо проголошувати і називати кожну точку, кожний напрямок, кожний свій крок, саме тому, що все це складові військової операції. І поки триває військова операція, доцільно дотримуватися режиму інформаційної тиші, тому що, нагадаю, війна, в якій ми всі зараз задіяні, називається гібридна. І дуже потужний в цій війні інформаційний фронт, де саме повідомлення, інформація і виток цієї інформації може стати дуже потужною зброєю, спрямованою проти своїх. Чому ось цей режим тиші так бажано зберігати і чому не варто бігти перед батьком так в пекло і повідомляти все-таки про ці звільнення? Бачите, відповідь ховається у вашому питанні, тому що перед батьком пекло. І бігти туди попереду не варто. Саме насправді, дійсно, те, що відбувається на фронті, дуже споріднено з цим словом, з цим пеклом. І треба усвідомлювати і розуміти, що люди, які перебували в окупації кілька місяців, вони в повному обсязі пізнали глибину цього пекла. І коли проголошено, що населений пункт звільнено, в тому числі і окупаційні війська знають про це, зокрема ті, хто знаходяться на відстані віддаленому, там, де відбувається контрбатарейна боротьба, там, де працює далекобійна артилерія. І вони усвідомлюють, що в цьому напрямку вже своїх немає, можна бити беззастережно. Тобто те, що вони б'ють по населених пунктах з нашими мирними жителями, ми це знаємо навіть тоді, коли їх підрозділи там базуються, але вони обізнані в координатах. А коли вже підрозділів нема і вони усвідомлюють, що з цього напрямку насувається на них наступ, вони атакують більш щільно. І в такому випадку під вогонь потрапляють і місцеві мешканці. І застерігаючи ушкодження і місцевого населення, і наших підрозділів, ми просимо зберігати режим тиші. Зокрема, і останні події, які розвиваються, до прикладу, на правому березі Дніпра, безпосередньо на узбережжі, де є і населені пункти, звільнені саме на узбережжі. А на іншому узбережжі, ви ж бачите мапу, там знаходяться ворожі підрозділи. І прострілювати Дніпро досить просто, враховуючи, що все ж таки навіть в широких степах Херсонщини вздовж води є рослинність, за якою підрозділи ворога можуть ховатися. І це ускладнює їх виявлення, але полегшує їм ведення атак. Саме тому ми просимо дотримуватись режиму тиші. Пані Наталі, а що означає офіційно звільнене місто? От дефініція, пояснення цього звільнено. Увійти в населений пункт, вибити звідти ворога і посунути його на ті позиції, які не дозволять в дуже короткий термін знов заволодіти населеним пунктом. Ось це і є звільнення, не просто проголошення і встановлення прапора.